Якими нині є тенденції у світовому туристичному бізнесі? Про це сьогодні говорять на туристичній конференції «Перемагай з Левом». Приїхали не теоретики, а практики туристичної індустрії з Відня, Граца, Берліна, Лондона, Кракова, Москви, Стамбула та міст України. Діляться досвідом і спілкуються між собою. А бізнес налагоджує партнерство. Завдяки першій такій конференції Львів, єдиний з України, вступив у Європейську туристичну асоціацію. Нині туризм у світі – це серйозний бізнес. До прикладу, в Австрії прибуток від цієї галузі складає 10%. Львів нині теж бере курс на прибуток від туризму. Львів стоїть на цій дорозі, і мільйон туристів, які ми мали минулого року, це є значні кошти. Тому що за дослідженнями компанії «Монітор», один турист під час свого візиту до Львова лишає в місті приблизно $410. Ми плануємо ту планку постійно збільшувати. Для цього у Львові облаштують злітну смугу, що дозволить приймати габаритні літаки. Також місто повертають історичний вигляд. Це теж подобається туристам. Ми цікаві світові, як екзотична країна на рівні з Індією чи Бразилією, кажуть іноземці. Україна має величезні можливості у туристичному прориві. Я би радив вам робити промоцію передовсім містам, бо це є вітрини, крізь які туристи дивляться на ваш етнічний колоритний продукт і вирішують, купувати їм цю націю чи ні. Ви робите правильну подачу вашої історичної спадщини, щоб вона була цікавою. Найближчим іспитом для львівського туризму буде Євро-2012.